Lomachenko added the European title to his name and has proved unbeatable ever since. То в первую очередь для меня всегда отец. Без разницы, какой бы он ни был в ситуации и как бы он себя не вел бы на тренировке, жестко, мягко, всегда для меня он папа. Цей сімейний тандем у фаворі українського спорту вже дві олімпіади поспіль. Від самого народження Василя цей зв'язок між ними з кожним роком ставав все міцнішим. Батько та син, тренер та його підопічний. Анатолій та Василь Ломаченки – разом це могутня боксерська команда, яка від одного прізвища і нині хитає нерви суперників. І те, що сину Анатолія Ломаченка бути боксером, було ще вирішено задовго до його народження. Його батько сам займався боксом і після армії організував у маленькому містечку Білгород-Дністровський власну секцію боксу. Коли вже з'явився син, ну, мені просто було вже написано на роду стати, по крайній мірі, мастером спорту по боксу. Вже покійний, царство небесному, директор школи нашої, Ніколай Степанович Лутонів, Васі було тоді 5 років, він нас питає: «Вась, ти будеш, мабуть, чемпіоном світу?» А он подходит, говорит: «Нет, Николай Степанович, я буду олимпийским чемпионом». Почему? Ну, потому что это выше. То есть у него уже с детства была такая, как бы, цель, задача вот, стать олимпийским чемпионом. Він став, причому двічі олімпійським чемпіоном. На своїх других олімпійських іграх Василь Ломаченко після фінальної перемоги, мабуть, більше тримав вгорі руку тата, ніж свою. Вот этим жестом я хотел показать, что он выиграл, а не я. То есть практически... И как я это и говорил уже, что все соревнования, которые мы выигрываем, это выигрывает он. Я только выполняю то, что он говорит. То есть, ну, так и произошло и на этот раз. Работает сквозь капли пота, у него одна забота, как бы стать непобедимым этого нового года. І якщо більшість тренерів лишається в тіні, то про Анатолія Ломаченка не дасть забути його син, який не втомлюється за стільки років висловлювати до нього свою любов, вдячність не тільки як до тренера, а просто за те, що він тато. У 2009-му, коли після золота Пекінської олімпіади він здобув ще й перше золото чемпіонату світу, Василь робить просто небачений жест синівської любові. У пориві безмежної поваги до батька він захотів, аби тато назавжди залишився із ним, на його тілі. І зробив особливе тату – портрет найріднішої людини. Хоча сам Анатолій Ломаченко каже, що не в захваті від цієї ідеї сина. У нього була улыбка така, но в глазах його я увидел, що йому понравилось, но, ну, как бы он сказал, что ну для чего, зачем, ну это же татуировка, ну такое, ну все, по-моему, понимают, что те люди, которые рождены в СССР, они не понимают, что такое татуировка. С его стороны, как бы я бы не хотел, чтобы он ходил бы там в татуировках, но он сделал выбор. Конечно, приятно, что он ценит, и вот таким образом он высказал уважение. С другой стороны, ну, я не знаю. Это, как говорят, на всю жизнь, и уже этого не избавиться. Але на портреті Василь не зупинився. Свою любов до батька переніс і на ще одну кохану людину. Він назвав свого маленького синочка Анатолієм на честь тата. Можливо, гени подарують нам ще одного чемпіона. Гени говорять уже самі о себе, тому що в 9 місяців він робить такі речі, які... Ну, обычный ребенок в этом возрасте не делает. Навіть дружина Василя Олена змирилася, що у Анатолія молодшого вже своя місія – гідно нести ім'я дідуся та прізвище цієї величної родини. Вона вже поняла, що, допустим, вона мало що рішає здесь. Тобто вона поняла, що, ну, з дочкою, якщо, може бути, где-то вона зможе, ну, вот, взяти під своє крило, то здесь вона поняла, що здесь він повністю вже в моїх руках. І якби вона, в принципі, смирилась з цим і нормально веде по цьому поводу себе. Окрім спортивних здібностей, Василь Ломаченко перебрав і собі батькових якостей. Отець мене завжди виховував, і він сам себе так веде. Якщо ти сильний, покажи, що ти слабий. Якщо ти слабий, покажи, що ти сильний. От він дуже сильний чоловік, і він завжди показує, що він слабий. Тобто, ну, от у нього такий портрет він собі створив. От я знаю, що він дуже умний і... Ну, ты в прямом смысле очень сильный. Есть такие моменты, где он просто, ну, придуривается и показывает, что он ничего не знает и что он так не умеет. Хотя на самом деле это не так. Такая своеобразная, знаете, маскировка у него. Вот то же самое, в принципе, и у меня. Товариші по збірні вчаться у Ломаченка поваг до батька и як треба слухати тренера. Такие слова когда-то сказал Василий. То есть он говорил,
мы сидели с ним, общались, она говорит: «Саня, если я буду все выполнять то, что говорит мне отец, я стану чемпионом». То есть и я тоже себе это крутанул. То есть если я сделаю всю ту работу, которую дает тренер, результат будет налицо. Результат однозначний. Анатолій Ломаченко виростив світового чемпіона і на цьому зупинятися не збирається. Але після Олімпіади батько та син ще остаточно не вирішили, який далі шлях вибрати – іти у чисті профі чи лишатися під егідою Міжнародної любительської асоціації. Він приймає рішення. Я просто можу йому своє мнення висказати і своє відання. Він взрослий чоловік, самостоятельний, він способен самостоятельно це рішення прийняти. Просто он может прислушаться или нет. Но по-любому будем обсуждать, и каждый свое мнение будет высказывать, а принимать все равно решение должно быть за ним. Однозначно буду принимать я решение, но и очень большую роль в этом решении отыграет отец. Но принять буду я. Єдине у Ломаченків залишається незмінним. Цели остаются прежние, надо дальше продолжать трудиться и показывать хороший бокс.